дорогие друзья. Очень рада приветствовать вас сегодня здесь. Ну, а вы, наверное, рады приветствовать меня. Всем хорошего настроения. Спасибо за хороший звук. Ну и поехали. Первая музыкальная композиция. Як туман і дим, обіймаються тихо вони. Так як дим і туман цілувалися. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звели в стрісі. А дівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей загаєм. Сюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. На снежина зламаний Hey!
И самое главное в этой песне – танцующий парень. Не крути, но мы не пара, вот так вот у нас за пара, за пара. Пять, не крути. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває.
бывает.